знову рада вітати вас з синоптичними новинами на телеканалі «Місто». Як завжди, ознайомлю я, Хесміра Інзик. В Україні, за прогнозами метеорологів, новий день обіцяє бути переважно сонячним, подекуди малохмарним. Опадів не очікується. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 28 до 32 градусів. Переважатиме південно-західний вітер зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. Ну а за мить дізнаємось детальніше про синоптичні зміни у кожному регіоні України. У центральних областях України за синоптичними розрахунками очікується малохмарний погожий день. Загальна температура повітря по регіону коливатиметься у межах від 29 до 31 градуса. Отже, у Вінниці в день буде 29-31 вище нуля. У Кіровограді та Черкасах ртутні стовпчики триматимуться позначок 29-31. Переважатиме південно-західний вітер 5-10 метрів за секунду. На півдні триватиме ясна сонячна погода. Часом можлива невелика хмарність. Опадів метеорологи не прогнозують. Температура повітря загалом коливатиметься від 29 до 32 градусів. Отже, термометри у Запоріжжі, Миколаєві та Одесі покажуть 29-31 вище нуля. У Херсоні має бути від 30 до 32 градусів. У Сімферополі ртутні стовпчики триматимуться позначок 29-31. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Українському сходу синоптики обіцяють сонячну, інколи малохмарну погоду. Загальна температура повітря коливатиметься по регіону від 28 до 31 градуса. Ртутні стовпчики у Дніпропетровську триматимуться позначок 29-31 вище нуля. У Харкові, Донецьку та Луганську в день має бути від 28 до 30 тепла. Переважатиме південно-західний вітер 5-10 метрів за секунду. Західним областям України синоптики обіцяють погожий, ясний, часом малохмарний день. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 29 до 32 градусів. Отже, термометри у Львові та Івано-Франківську покажуть 29-31 вище нуля. В Ужгороді та Луцьку очікується 30-32 градуси. В день у Рівному та Чернівцях ртутні стовпчики триматимуться позначок 29-31. У Тернополі та Хмельницькому має бути від 30 до 32 градусів. Переважатиме південно-західний вітер 5-10 метрів за секунду. Для північного регіону України метеорологи прогнозують малохмарний сонячний день. Температура повітря коливатиметься загалом у межах від 29 до 31 градуса. Отже, термометри у Києві, Чернігові та Житомирі зафіксують 29-31 вище нуля. У Сумах також очікується 29-31 тепла. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Для Полтави у п'ятницю, 28 серпня, синоптики прогнозують ясну погоду, можлива хмарність. Температура повітря по місту вночі становитиме 15-17 градусів, вранці очікується 13-15 вище нуля. В день буде 29-31, ввечері термометри зафіксують 24-26 градусів. Відносна вологість повітря коливатиметься у межах 24-64%, переважатиме південно-західний вітер. Швидкість його становитиме 5-10 метрів за секунду. Інформація надана Українським гідрометцентром. 28 серпня – Велика Пречиста, Успіння Пресвятої Богородиці. За народними прикметами цього дня починається перше бабине літо. Успіння проводжай, осінь зустрічай. Я вітаю вас зі святом, прощаюся до наступної зустрічі. В студії була Хесміра Інзик, як завжди побачимось на телеканалі «Міста».